Міжнародний аматорський турнір з хокею в Ужгороді зібрав на льодовому майданчику три команди із Словаччини. Боролися за першість хокеїсти із закарпатськими ведмедями. Гру розпочали господарі турніру. Закарпатські ведмеді показали свою майстерність на вищому рівні. От суперники кажуть, цього разу не вистачило командного духу. Да. Теперка? Да. Ну, теперка теж ми програли. Ну, не можу казати, що поганий дуже ляд, бо ай супер мав теж такий ляд, як і ми. Ну, так вийшло. Суддя турніру Баруш Стефанцо приїхав із міста Кошице, розповідає, грою задоволений. Я судді зараз. Я судді, остання ігра перед нами. Увидимо, ну, уж витязу знаємо, які виграють закарпатські медведі перві, і другі будуть Гумене, Яркоп, як називається, я не знаю. Команда зі словацького міста Світник виборола третє місце. На шайбу більше у ворота, і чим самим вибороти друге місце вдалося суперникам із міста Гумене. Взявши кубок за перше місце, не програвши в жодному етапі, зуміли закарпатські ведмеді. Емоції чудові, перемагати завжди є цілею нашої команди, чого сьогодні ми й добилися. Показали, що ми сильна команда і здатні зустрічати суперника і перемагати його. Спостерігав за грою колишній хокеїст Олександр Кузнєцов. Чоловік розповідає, закарпатці завжди демонстрували гідний рівень гри не для боягузів. Нині ж могли б завоювати кубки не тільки на аматорському рівні. Однак грати мають можливість тільки літом. Адаптація хокею пройшла десь приблизно в 70-х роках, коли приїхав сюди Русанов Ігор Ілліч. Після цього були у нас коробки заливались на стадіоні і грали. Приймали участь і школьники в первенствах України. Желаючих много. У нас хороші традиції. Чому? Тому що самі по собі закарпатці – це такі люди ігрові, командні. Не привикли грати, вони можуть. Варто додати, льодовий палац у майбутньому має з'явитися на місці нинішньої ковзанки. Вже підготовлена документація. Наразі намагаються хокеїсти знайти кошти. Тож варто сподіватися, що вже найближчим часом прийматимуть суперників у справжньому льодовому палаці.